Оплачувати штрафи стане простіше. Екіпажі ДАІ облаштували електронними терміналами. У Чернівцях відзначили річницю визволення міста від фашистських окупантів. Близько тисячі маскувальних сіток та костюмів відправили чернівецькі волонтери на схід. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» 27 березня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. 29 березня, 71 рік тому, радянські війська звільнили Чернівці від фашистських окупантів. Напередодні цієї дати місцеві владники, ветерани і громадські активісти поклали квіти до пам'ятника воїнам-визволителям на Соборній площі. У березні 44-го року розвіднику танкової бригади, яка визволяла Чернівці, Олександрові Сурову, було 17. Він залишився єдиним свідком тих подій. Ми ні одного снаряду, ні одної бомби не збросили на Чернівці, для того, щоб зберігати город. Встречали мехканці, все, і самогонка, і мамовига, і що, і цвіти. Було радісно, нас зустрічали. Напередодні 29 березня, дня визволення Чернівців від нацистських окупантів, владники привітали ветеранів грамотами і побажали довголіття. Знання ветеранів, ветеранів праці, ветеранів війни, які своїм героїзмом збудували наше місто, які захистили нашу державу тоді, сьогодні потрібні молодому поколінню. Частина істориків нині вважає, разом із перемогою одних окупантів України витіснили інші. Є частина і в тому числі істориків, а особливо представників правих партій, які вважають і доводять те, що роки радянської влади з точки зору української державності, так, це була окупація. І вони мають достатньо надійні аргументи для цього. Вшановувати ветеранів, які вірили у свою справу та не піддаватись на спекуляції, радить Ігор Гаврата. Тому на подібних відзначеннях насамперед треба віддавати шану тим людям, які втратили життя і здоров'я, а історію залишити для істориків і не пускати туди надмірних політиків, чи то з одного боку, чи то з іншого. На відзначенні дати визволення Чернівців чимало говорили про те, що Україні знову доводиться виборювати свою державність. І наш нинішній супротивник – колишній союзник. Невдовзі 9 травня Україна відзначатиме 70-ту річницю перемоги. 8 травня цьогоріч в державі буде День пам'яті та примирення. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час. Кожна машина екіпажу Державтоінспекції у Чернівецькій області відтепер облаштована мобільними терміналами. Тому порушник правил дорожнього руху при бажанні може відразу ж сплатити штраф правоохоронцю та отримати чек. Відтепер в автомобілях буковинських державтоінспекторів є такі спеціальні платіжні термінали, за допомогою яких порушники правил дорожнього руху можуть сплатити штраф відразу ж. Змушувати платити водіїв інспектори ДАІ не мають права, лише пропонують варіанти – або платити через термінал у машині, або в касі банку. На території нашої області є 41 мобільний термінал. Звісно, хочу сказати, що це є дуже удобним, це і забезпечення його часу, збереження. Він не повинен йти в касу іншого банку і чекати в чергах, щоб сплатити штраф. А на місці людина сплачує, йому наручно дається чек про сплату штрафу і автоматично виходить сплата штрафу. В Чернівцях не всі, звичайно, готові до таких нововведень. Олександр, наприклад, каже, що банківських карток він не має, тому штрафи буде сплачувати по-старому – в касах. Від зміни до банків сума не міняється. То треба 100 років вже. Я в цьому не розумію, ви розумієте. Людина безробітна, не розуміюся в цьому. У банках і тому подобне. А от Богдану навпаки, такий варіант сплати штрафу на місці сподобався. Це, каже, зекономить не лише його час, але й нерви. Ну, я порушив. І мені виходить зручніше, оскільки дійсно треба буде заплатити, то можу правильно заплатити на місці, оскільки маю таку можливість. Нагадаємо, експеримент з мобільними терміналами почав діяти ще наприкінці минулого року на Дніпропетровщині. Правоохоронці кажуть, він себе виправдав, тому зараз збільшують кількість терміналів. Щоправда, сплатити відразу можна лише штрафи за дрібні порушення, за які не передбачене вилучення водійських прав. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час. 50 тисяч гривень виділили з міського бюджету на підтримку чернівецьких спортсменів, кандидатів на участь в Олімпійських іграх.
Таке рішення прийняли депутати на сесії міської ради. Кандидатами на участь в Олімпійських іграх 2016 року є майстри спорту міжнародного класу Наталія Лупу та Микола Лабовський – легка атлетика, Тетяна Дорохова та Лідія Січенікова – стрільба з лука. Реальні шанси увійти до складу національної збірної на Олімпійських іграх у Бразилії мають також Емілій Брагімов, Руслана Цихоцька, Олена Парнета – легка атлетика, Вікторія Олексюк, Ігор Омельченко – стрільба з лука. Також депутати проголосували за скасування поділу Чернівців на райони. З 1 січня 2016 року вже не буде Шевченківського, Першотравневого та Садгірського районів. Таке рішення прийняли задля зменшення видатків на утримання управлінського апарату, спрощення доступу громадян до адміністративних послуг та приведення управління територією до європейських стандартів. Любовна Чепорук стала новим представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Така інформація розміщена на офіційному сайті Нацради. Нагадаємо, що представників Національної ради призначають на конкурсній основі терміном на 4 роки. До функцій новопризначених працівників входить нагляд за дотриманням умов ліцензії та порядком мовлення, моніторинг телерадіопрограм, інформування Національної ради про порушення. До Любові на Чепорук цю посаду у Чернівецькій області обіймав Петро Шегда. Любов – журналістка, працювала в газеті «Версії», має досвід державної служби, адже свого часу очолювала прес-службу Чернівецької облдержадміністрації. Більше як 400 маскувальних сіток та 300 кікімор відправили на схід чернівецькі волонтери. Плетуть сітки і костюми для бійців, студенти, школярі і усі небайдужі безперервно. Якщо узимку створювали білі сітки, зараз вони, щоб добре маскувати українських бійців, змінили колір на зелений. Вартують волонтерські сітки у 20 разів дешевше, ніж інші. Чернівчани зранку до вечора плетуть маскувальні сітки та костюми для українських вояків. Найголовніше тут місто зав'язати ці шнурочки. Оскільки зараз весна, то ми плетемо сітку зеленого кольору, щоб не було видно, бо зелені дерева і цвітуть квіти. Ініціатор такої роботи у місті пані Олена на світлинах показує, як маскувальний костюм чи кікімора може заховати військового серед сухої трави. Узимку кікімори і сітки були білі, зараз зеленого кольору. Звичайна така розроблена сітчасоснова, і на неї ми нав'язуємо. Нам дають залишки матеріалів, або ми купуємо в секонд-хендах речі, ріжемо їх і робимо з мішковини, із звичайних тканин, і сітку, і костюми маскувальні. Маскувальна сітка накриває танки, накриває там, де вони живуть, накриває там, де одежа, накривають машини, автомобілі. Тобто ми робимо все для того, щоб їх не побачили літаки. Щоб створити кікімору, волонтерам потрібно 2 дні. Із сіткою команда з 5 людей може впоратись за кілька годин. Кінцева вартість – 150 гривень. В інтернеті за кікімору та сітки правлять 3-5 тисяч гривень. Чернівецька область залучилася. Всі школи плетуть, вузи плетуть, університет, медінститут – всі залучені до цього. І кожен, що може, то робить. Наш головний принцип світу – пониці танку маскування. Гроші волонтери заробляють, здаючи макулатуру. Ті кошти, які отримують при здачі макулатури, йдуть для закупівлі матеріалу, сіток безпосередньо. Щоб справа просувала ще швидше, приєднуватись до плетіння сіток та кікімор на Зеньковецьку 5 просять усіх чернівчан. З 9 до 7 кожен день, крім неділі, в неділю у нас короткий день, можна прийти і спитати, от ми це вміємо робити, хочемо робити. Кікімори можна брати додому, сітку можна нарізати тканину вдома. Тобто можна робити все, що ви вмієте і хочете робити. Має гумен Ярослав Левицький. Місцевий час. Чернівецький політиком став використовувати трибуни лише для свого піару, а не для справи. А дискусії політичних опонентів не несуть правди. Такої думки дійшла Оксана Денисюк, журналістка і екс-ведуча програми «Суть речей» на станції 103.2 FM. 7 років, 300 ефірів, сотні гостей та безліч дискусій. Оксана Денисюк, ведуча програми «Суть речей» на радіостанції, каже, що ця програма її змінила. Вони разом виросли і подорослішали. Оксана згадує, свій перший ефір з нинішнім секретарем міської ради Ярославом Кушніриком провела боязко та невпевнено. Зараз же сміливо та неупереджено спілкується із народними депутатами, із міністрами, із держслужбовцями. Лиш каже, суспільство почало змінювати вподобання. І все частіше на свої програми Оксана почала запрошувати культурних діячів, науковців та волонтерів. Люди втомилися від політики. Так, хочеться, звичайно, послухати, що той чи інший народний депутат зробив, або навіть депутат обласної чи міської ради, або що він планує зробити. Так, але змінилися гості. Нарешті почали на суть речей приходити просто звичайні люди, які роблять неймовірно велику справу зараз у нас час в державі.
Формат програми з часом також змінився. Оксана перестала бути лише модератором між двома опонентами, адже такі дискусії, які раніше відкривали слухачам правду, вже не діяли. На жаль, місцеві політики, як міської, так і обласної ради, почали трибуни, сесійний зал використовувати для власного піару. А коли ти їх запрошуєш на ефір, ти розумієш, що це година ґрунтовної бесіди, так, з опонентом, наприклад, з того чи іншого питання, ти розумієш, що просто окрім гучних фраз на 1,5-2-3 хвилини з трибуни більше просто нічого немає. Зрештою, сторінка суті речей в житті Оксани Денисюк завершилася. Вона рухається далі, працюватиме над новими проектами, але, зізнається, ця програма подарувала їй не лише безліч емоцій, знань та інформації, але й познайомила з цікавими людьми. Мені дуже приємно, що така велика кількість чернівчан, відомих, можливо, не дуже відомих, були у цій студії. Десь так. Я сподіваюся, що вони також з приємністю згадують ту годину, яку вони провели у цій студії. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. У заставні діти разом із батьками відправили бійцям на схід малюнки та побажання швидше і з миром повернутися додому. Усі дитячі подарунки разом із домашньою їжею заставнівчани вже повезли бійцям. Красивий, рідний, щедрий край і мова наша, Солов'їна, люби, шануй, оберігай. Цей край, що зветься Україна. Вони ще зовсім маленькі, але вже знають, що краще за мир Україні нічого немає. Малюки створили малюнки про єдину країну і читають вірші про те, що вороги забули дорогу на схід. Вони щиро від душі говорили вірші, вони говорили побажання, вони говорили такі щирі слова, такі слова від душі, що неможливо було без сліз спостерігати за цим. Усі малюнки відправили бійцям на схід разом із кількома тоннами домашньої їжі, яку заставнівські господині готували 5 діб. Бачите, оце наша ветлікарня. Дівчата зібрали гроші і напекли 30 ящиків ось такого домашнього печива. Нас з кожним разом стає все більше і більше. Жінки розповідають, що не починається приготування, залишають усі хатні справи та йдуть допомагати. На різних кухнях готують більше як 500 господинь одночасно. Їжа, приготована з материнською любов'ю, дає бійцям сили. Військові дякують заставнівським господиням. Готувати їжу не завжди є умови, не завжди є час, особливо коли йде бій. А ваша готова їжа нам дуже-дуже там допомагає. У заставні готувати їжу для бійців збирається усе більше людей. Невдовзі там готуватимуть 9-ту відправку. Допоки сонце світить, поки серця палають, поки пшеницю сіють, герої не вмирають. Слава героям! Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках у соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна також побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Побачимось на 5-му. Тримайтесь.